Чотири легкові автомобілі Верховна Рада України передала клінічним лікарням Києва на час карантину у зв'язку із поширенням так званого коронавірусу. Передачу авто ініціював голова Верховної Ради України Дмитро Разумков. У зв'язку з ситуацією, що склалася в державі, та за дорученням голови Верховної Ради України, апаратом Верховної Ради України для потреб закладів Міністерства охорони здоров'я, зокрема Олександрівської лікарні та дитячої клінічної інфекційної лікарні, передаються чотири транспортні засоби. Легкові автомобілі успішно пройшли технічний огляд. У цей дуже тяжкий період для держави з метою доставки медпрацівників до місця роботи та проживання за вказівкою керівництва Верховної Ради автобаза готова забезпечити легковими транспортними засобами, щоб виконати поставлені завдання. Планується, що машини, які знайшли у розпорядження Олександрівської клінічної лікарні та Київської міської дитячої клінічної інфекційної лікарні, будуть використовуватись у службових цілях, зокрема для перевезення лікарів та доставки необхідних медичних препаратів.